провінційному місті. Ну, супер. А щоб було рай, то таких людей треба нових, нову генерацію людей треба до влади. То все старе, яке було, воно вже себе отжило, розумієте? А люди ще до сьогоднішнього дня не розуміють, що їх стільки років обманює, і пора вже фактично думати не тільки головою, ще й серцем, душою і результатами, які на сьогоднішній день є. Нема результатів. Ми у вас віримо, що ви все-таки зможете об'єднати кругом себе тих молодих, ініціативних, нових людей, не тої комуністичної генерації. У нас не Верховна Рада, а закрите акціонерне товариство із щанушами, бо то не депутати. Депутатів там може є 50, може 70 чоловік. А все остальне – то люди, які готові робити за фактично хабарі. Вони мають своїх олігархів, які ними керують. Вони виконують тільки волю олігархів, не на волю народу. А народ їх вибирає для того, щоб вони думали щось за народ. Коли я говорю про нових людей, я не маю на увазі молоді якусь там 22-річну. Я кажу про людей, які мають досвід, але які залишились чистими, бо можуть працювати, можуть щось робити. Так, незалежні. Так, ні від кого так. Незалежні. Чоловік, який привик робити, розуміє робити, і він себе ніде не може примінити. Значить, ті люди на сьогоднішній день, котрі, по можливості, ще молоді виїжджають, а основні просто пробують щось змінити тут. Ви зустрічаєтеся із серйозними людьми, де вас підтримує Європа, світ підтримує, а Україна, оці люди, з яких ви практично помогли прийти до влади, вони фактично вас порахували, що ви на сьогоднішній день їм не нужні. А вони роблять велику помилку, тому їм що... Їм не нужні зміни. Їм зміни не потрібні, розумієте? Тому що ліцемерство, фальш, іскреності немає, розумієте? Просто болтологія, а та болтологія далеко, з тою болтологією далеко не можна піти. От побачите Порошенка, передайте йому, щоб він був більше іскрений і більш фактично відповідав за ті слова, які він обіцяє людям. Люди привикли вірити тому, що є результат, де є реаль. А просто на сьогоднішній день одна болтологія. І ніхто вже фактично не хоче вірити, що вони щось змінюють. Вони не змінюють, їх треба срочно міняти. Як Верховну Раду, так і президентські вибори. Але для того потрібно зробити в законодавстві зміни, щоб було нормальне законодавство виборче, щоб імпічмент президента прийняли, щоб можна було зробити і обов'язково набити. Бити не треба, треба народ, з народом. Ніхто би краще не казав це. Я вам щиро дячний. Ви хотіли б з ним сфотографуватися? А хто? Як ти вже? Дякую. Привіт. Добрий день. Красунь. Привіт.